Час новин на 11-му телеканалі. Я вас вітаю і далі говоритимемо про найактуальніші події цього дня. А протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Безбар'єрність у Дніпрі. Чи вона працює? Про поїздку інстанціями городянки на інвалідному візку дивіться одразу на початку випуску. Смітник поряд із домівками. У старих Кодаках мешканці протестують проти того, у який спосіб там встановлюють сміттєві баки. Дніпропетровщина має шанси вийти з червоної карантинної зони. Якщо це не станеться найближчим часом, обмеження лише посилять. Він зібрав чималу колекцію екзотичних дерев, які ще й плодоносять у нашому кліматі. Військовий докорінно змінив своє життя і присвятив себе рослинам. Серйозна ДТП сталася цієї ночі у Дніпрі. На перетині вулиць Робочої та Уральської зіткнулись дві іномарки. Аварію зафіксували камери відеоспостереження. У той час, як «Шкода» повертала у бік Робочої, у неї на величезній швидкості увігналися таксі. Від удару машину кілька разів розвернула, а «Нісан» зачепив зупинку та вилетів на тротуар. Дивом, ніхто не постраждав. За попередньою інформацією, обидва водії були тверезими і від госпіталізації відмовились. Зателефонували та пообіцяли підірвати за годину. Повідомлення про імовірне замінування Дніпровського апеляційного господарського суду надійшло сьогодні до правоохоронців. Співробітників та відвідувачів установи одразу евакуювали, а всередині будівлі працювали надзвичайники. Однак вибухівку не виявили. Тепер горе мінерів шукатиме поліція. Доступність, особливо у закладах соціального захисту та лікарнях. Чи працює вона? Допомогти з'ясувати це питання зголосилась пані Юлія, яка вже довгий час прикута до інвалідного візка. Тож, як змінилася ситуація за останні роки та чи справді Дніпро може бути без бар'єрів? Дивіться далі. Так, документи взяли? Так, взяли. У Юлії за планом сьогодні відвідати управління соціального захисту. Жінці вже саме час замовити новий візок. Аби дістатися у потрібне місце, вона замовляє соціальне таксі. Скористатися такою послугою можна 4 рази на місяць. Позвонила на номер, да, визвала соціальне таксі, то есть абсолютно безплатно. Договорилася о времени, о місці, то есть, і от час поїдемо в департамент, надіюсь, там все вийде. За 10 хвилин Юлія вже на місці, біля лівобережного управління соціального захисту. Так само безперешкодно можна потрапити і всередину приміщення. Адже під час реконструкції будівлі тут врахували насамперед й потреби людей з інвалідністю. Облаштовані пандус, тактильна плитка та вивіска, зручні пороги. Також всередині приміщення із декількох маленьких кабінетів зроблено такий просторий хол. Тут, як бачите, все просторо, можна й розвернутися. Людина бере талон і в одному приміщенні вирішує всі свої питання. А для людей з порушеннями слуху в соцуправлінні є можливість скористатися послугою сурдоперекладача онлайн. Доброго дня. З якого питання ви к нам прийшли? Так, в неї є питання. Вона каже, що прописана тут. А її батьки в красному камні. Червоний камінь. І вона хоче дізнатись, допомога чи їм, чи мають вони отримувати допомогу. Для зв'язку використовують планшет, на якому встановлений спеціальний додаток. За потреби спеціаліст управління його активує. І, власне, відбувається відеозв'язок з сурдоперекладачем з єдиного контактного центру. Він виступає посередником між відвідувачем та фахівцем. Ганна вже встигла оцінити переваги такої послуги. Каже, спілкування зі спеціалістом в рази полегшилося. Дуже удобно. Ви все розуміли? Так, все розуміли. Про безперешкодний доступ для людей з інвалідністю кажуть в медико-санітарному центрі номер 9. Наприклад, в цій амбулаторії обслуговуються 18 пацієнтів на візках. Тож пандус, широкі коридори та хол, відсутність порогів тут обов'язкова. Ви бачите, є мнемосхема, тобто пацієнт, який заходить, він може прочитати розташування кабінетів і самостійно, навіть без допомоги іншого медичного персоналу, знайти той кабінет, який йому необхідно підійти.
Наша героїня, пані Юлія, у візку вже 18 років, тож їй є з чим порівнювати. Якщо доводилося долати сходи, поріг, вузькі коридори, раніше без сторонньої допомоги, такі відвідування були неможливими. Останнім часом, каже, багато чого змінилось в плані доступності та безбар'єрності. І управління соцзащити, тобто і лікарні, поліклініки, вони стараються максимально улучшати умови якісь, да, і тому удобно. Тобто можна заїхати, допустим, да, там, і в жінську кімнату, скажімо, тобто, і якісь кабінети, тобто це все більш-менш доступно. Втім, зовсім без сторонньої допомоги жінка обійтися не може, адже Дніпро хоча й крокує у бік безбар'єрності, повна доступність – справа часу. Юлія Кочет, Олександр Литвин. Новини 11 каналу. З'явилась на день і зникла. Мешканці Синельникового знову залишились без води. У вівторок зранку канал «Дніпро-Західний Донбас» у черговий раз припинив постачання усіх своїх абонентів. Причина та сама – через заборгованість міст. Підприємство не має коштів заплатити за електроенергію. Скільки ще сидіти людям без води, наразі невідомо. Смітник поряд із фруктовим садом. У Старих Ходаках мешканці однієї з вулиць протестують проти того, у який спосіб там встановлюють сміттєві баки. Мовляв, вони розміщені надто близько до будинків, тож порушуються санітарні норми. Що на це кажуть в ОТГ, яке замовило роботи, дізнавався наш Владислав Авдієнко. Старі Кайдаки – провулок молодіжний. Проїжджа частина тут, м'яко кажучи, не надто широка. Тротуарів немає. Натомість замість них на узбіччі вирішили встановити сміттєві баки. Усього у парі метрів від фруктових садів місцевих. Тут ліпа, абрикоса, персик. У сусідів абрикоси рядом. Валентина Федорівна показує, роками наводила лад навпроти свого подвір'я, доглядала рослини. І от вже зовсім скоро поряд з плодовими деревами красуватимуться баки для відходів. Їх мають встановити ось на цьому майданчику. Його забетонували пару тижнів тому. Жінка припускає, що відбуватиметься у неї під вікнами. Тут сплошна антисанітарія. Люди вибрасують не тільки в мусорник, але й рядом. При вітрах все розлітається. Запах літом стоїть неймовірний. Миші, криси, бродячі животні. Пенсіонерка впевнена, таке розташування баків незаконне. Вичитала в інтернеті, за нормами від будинку до контейнеру з відходами має бути щонайменше 20 метрів. А тут бере в руки рулетку. От дому до забору 5,5 метрів, від забору до площадки 7 метрів 10 сантиметрів. Тобто, по ітогу, скільки це у нас стін дома буде? 12,60. На провулку Молодіжному планують розмістити баки ще в декількох місцях. Мешканці проти цього. Твердять, він занадто вузький. Навіть не розуміють, як тут проходитиме сміттєвоз. Чому саме на переулку Молодіжному концентруються всі мусорні баки? Внизу стоїть мусорний бак, тут ставлять два мусорних бака, вверху стоїть мусорний бак. По Леніна мусорних баків немає нігде. В Новоолександрівській ОТГ, куди входять старі кайдаки, пояснюють, баки встановлюють у відповідності до санітарного плану громади, розробленого експертами. Виїжджали спеціалісти з інституту київського, які дали заключення відповідно до норм, які затверджені Кабінетом міністрів. Це не наша просто якась видумка. З бюджету були замовлені кошти на всі населені пункти. І після отримання і затвердження даного проєкту ми тільки потім приступили до його реалізації. Отож, впевнений керівник ОТГ, санітарні норми не порушуються. Не менше 7 метрів повинно бути від житлової забудови. В Держпродспоживслужбі ставлять всі крапки над «і». Норма у 20 метрів запроваджена лише для міської забудови. В приватному секторі ж діють інші правила. У селищного типу присадибні ділянки, то тут відстань від межі присадибної ділянки до контейнера повинна складати не менше як 5 метрів. Фахівчиня додає, у випадку конфліктних ситуацій збирають комісію, яка може переглянути місце встановлення смітника. До неї, як правило, входять представники саме органів містобудування та архітектури, в тому числі Держпродспоживслужба може залучатися, і представники там будинку, ОСББ чи хтось там ще інший, і вирішується саме, де може бути встановлюватися контейнерний майданчик. Комісію збирають з ініціативи органів місцевого самоврядування. Для цього місцевим радять звернутися до своєї ОТГ.
Владислав Авдієнко, Єгор Любарщук. Новини 11 каналу. В Україні 6 областей готуються до виходу з червоної зони. Про це повідомили в Київській школі економіки. Серед них і Дніпропетровщина. Але суворі антиковід обмеження не зніматимуть, принаймні для невакцинованих. Вже 6 грудня посилюють карантин для жовтих зон. Що буде можна, а що ні, дивіться далі в сюжеті. Вже тиждень в Україні стрімко зменшується кількість активних хворих на коронавірус. Приміром, минулої доби одужало на 15 тисяч людей більше, аніж занедужали. Але урядовці, очікуючи на нову хвилю з Європи, посилюють карантин у жовтих зонах, але лише для невакцинованих. Європа встановлює новий континентальний рекорд захворюваності на COVID-19. 367 тисяч осіб в середньому за добу. І ми повинні вживати заходів для збереження життя громадян, які досі не прийшли до пункту щеплення. Відтепер навіть у жовтій зоні без одного щеплення або негативного тесту не можна буде відвідувати концерти, кінотеатри, театри, басейни, фітнес-центри, бари та ресторани. Також з 6 грудня скорочують термін дії сертифікатів тих, хто отримав одну вакцину – до 30 днів. Нагадаємо, що мінімально можливі інтервали для введення других доз вакцини – Pfizer – 21 день, Moderna – 28 днів, CoronaVac – 14 днів, AstraZeneca – 28. Водночас робота банків, АЗС, аптек, ветеринарних та продовольчих магазинів не обмежуватиметься. Але щоб спростити собі життя та головне – вберегти здоров'я, медики радять вакцинуватися. Станом на ранок від COVID повністю щепилися вже понад 11 мільйонів українців. Серед лідерів за темпами вакцинації Дніпропетровщина. Уже вакциновано першою дозою більше, ніж 1 400 000 громадян, дві дози отримали 1 042 000, але це недостатньо. У нас дорослого населення 2,7 мільйона проживає на Дніпропетровській області. Тому ці дані, вони недостатні для досягнення колективного імунітету. В департаменті охорони здоров'я звітують, в області наявні майже 500 000 доз 4 різних вакцин. Кабінети щеплень працюють без вихідних. Також чиновники додають, область готова перейти до жовтої зони. Але якщо додати оновлення обмежень 6 грудня, ми все ж залишимось у червоній, на бізнесовців чекатиме серйозний удар, адже у ній посилять карантин. Зокрема, забороняється робота закладів громадського харчування, крім адресної доставки і замовлень на винос, робота ТРЦ та інших розважальних закладів, кінотеатрів, театрів тощо, робота закладів освіти, крім дитячих садочків і початкових класів, робота непродовольчих ринків і магазинів, спортзалів, басейнів, фітнес-центрів, проведення будь-яких масових заходів. В облдержадміністрації заявили, рішення про перехід до жовтої зони має ухвалити в Києві державна комісія. Владислав Авдієнко, Геннадій В'ятров. Новини 11 каналу. У Кривому Розі державним коштом оновлюють стару гімназію. Реконструкція навчального закладу у розпалі. Наразі підрядники ведуть роботи всередині, згодом візьмуться за зовнішнє оздоблення та облаштування території. Як все відбувається, дивіться далі. Яскравий та зручний заклад замість типової школи радянського зразка. 95-ту гімназію у Кривому Розі перетворюють на сучасний освітній простір. Будівля, кажуть викладачі, значно зносилась і стала майже непридатною для експлуатації. Як виявилось, при демонтажу у нас були певні тріщини. Більше ми страждали від того, що ось над галереєю не утеплено. У нас дуже холодні були навчальні кабінети, актова зала, велика, дуже багато скла. Ось, і тому проводити прохолодно було. Модернізація досить активна. Нині тривають демонтажні роботи усередині будівлі. На них задіяні з півсотні людей. Далі утеплять фасад, замінять усі вікна та інженерні мережі. Відремонтують і кабінети. Вони будуть яскравих кольорів. Оновлять спортивну залу, харчоблок та їдальню. На подвір'ї встановлять огорожу та облаштують спортивні майданчики. Школа, обіцяють підрядники, зміниться до невпізнаваності. Передбачається наповнення кабінетів сучасними меблями. Також виконано буде роботи по сучасній інженерії. Це і охоронно-пожежна сигналізація, вентиляція, і кондиціонування, і енергозберігаючі опалювальні елементи. Родзинкою закладу стануть тематичні кабінети та STEM-лабораторії. На завершення ремонту дуже чекають школярі і їхні батьки. Я мрію про сучасну, гарну школу, яка буде давати нам не тільки гарні знання, а й естетичне задоволення. Хочеться, щоб це було тепле, затишне приміщення, щоб дійсно дітям було комфортно в школі.
комфортні їдальні, комфортне місце перебування, де вони могли б відпочивати на перерві, спілкуватися, і сучасне оснащення школи. Капітальний ремонт гімназії проводять у рамках державної програми «Велике будівництво». Освітня реформа – це найважливіша реформа сучасної України. Діти змінюються, час змінюється. І дуже приємно, що зараз є можливість зробити звичайні школи новими, сучасними освітніми просторами. Після реконструкції за парти повернуться понад 800 учнів. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу. В Україні зростуть зарплати вчителів. Про це повідомили в Міністерстві освіти та науки України. Етап підвищення заробітних плат передбачений держбюджетом на поточний рік. Зростання на 8,4% відбудеться від 1 грудня. Розмір підвищення залежатиме від категорії та посади. Максимальне зростання зарплати буде на рівні 1300 гривень для директорів шкіл. 24 години з тримером та ножицями у руках. Майстер-перукар встановив чимале досягнення. За добу підстриг майже 100 чоловіків. Результат навіть занесли до Національного реєстру рекордів. Навіщо молодому барберу такі здобутки, цікавилася наша Катерина Смісова. Азамат працює барбером вже 15 років. Минулого місяця 29-річний дніпрянин встановив рекорд України. 115 послуг барбера за 24 години. На кожного усього 12 хвилин. Це вчетверо швидше, ніж зазвичай. На перерывы мы по программе ничего не оставляли. На самом-то деле я же знаю свои силы и, в принципе, у меня было в практике в жизни, что я работал 24 часа. Рекорд хлопець встановив не тільки задля себе. Усі зібрані під час марафону гроші, а це близько 30 тисяч гривень, пішли на благодійність. Всі заработані средства ушли на фонд благотворительності «Дома матері ребенка». В принципе, мы знаем всех деток и знаем, какие у них проблемы, что, в чем они нуждаются. Поэтому мы уже изначально знали, куда мы дадим эти деньги. Вот, например, фотография до, следующая после. Я по несколько раз фоткала, это тоже до, до, после. Аби зафіксувати чесність рекорду, барберу допомагала Анастасія. У той день вона фотографувала кожного клієнта та відсилала суддям у якості підтвердження. Кожні 15 хвилин. От клієнт приходить, я фотографую до, він закінчує стріч, я фотографую після, і вже наступний клієнт садиться на до, виходить. Тепер Азамат – офіційний рекордсмен. Втім, на лаврах не спочиває. І обертів збавляти не збирається. Головне у роботі, каже, індивідуальний підхід. Аби підібрати стрижку для клієнта, барбер спочатку дізнається про образ життя людини та її стиль. Він у нас, звісно, чоловік діяльності, общественної діяльності. Він у нас адвокат, адвокат, і йому обов'язково треба строгий стиль. Ми зараз... Сделаю форму, соединю массу и, в принципе, можно приступать к мелким деталям, там, бороде, к бровям, ну и все. Ну да, и пробор обязательно. Тим часом Азамат вже завершив працювати зі своїм клієнтом. Залишилося тільки підстригти бороду. І тут є свої секрети. Залог успішного бриття – це добре розпарити кожу. Навіть в домашніх умовах це зробити дуже легко. В основному... Хорошенько помити лице гарячою, ну, не гарячою, а такою теплою водою. Не окріп. Да. А ще барбер радить використовувати масивну бритву зі змінними лезами, а краще тример. Бо у цій, здавалося, протинній справі насправді чимало підводних каменів. Ми советуємо бритви зі змінними лезвями. Тобто не прям от опасна бритва, тому що там руку не то поставив, і все, можна класно прям порізатися. І це буде надовго, на самом деле. За 15 років жодного невдоволеного клієнта. За модною стрижкою до Азамата приїжджають навіть зі столиці. Головний секрет такого успіху, каже хлопець, це усією душею віддаватися улюбленій справі. Катерина Смесова, Сергій Озеров, новини 11-го телеканалу.
Декілька сотень рослин з усього світу на прибудинковій території. Мешканець Новоолександрівки, що під Дніпром, зібрав чималу колекцію екзотичних рослин. Вони не просто прижились в нашому кліматі, а ще й дають чималий врожай. Про військового, який докорінно змінив своє життя і вирощує ці рослини, розповість Олена Петроченкова. Близько 6 сотень рослин з усього світу ростуть ось тут, на цій ділянці. 20 з них екзотичні. В екзотичному саду Олексія можна побачити французькі абрикоси, італійську сливу та навіть японську малину. Малина мяу-мяу, Японія, вона є і в Кореї, і в Китаї. То в неї плод як куряче яйце, чуть-чуть менше курячого яйця. А ще в Новоолександрівці ростуть бананові дерева. Це банани, до яких ми звикли? Чи вони? Ні, банан, він похож на кабачок по формі, але ж це присмак банан, манго, груша. От. Вони всі різні. Є манговий колір всередині, є грушевий колір всередині, тобто такий, є як морозиво там зелененьке таке. На 23 сотках знайшлось місце і північноафриканським фінікам, гінкобілобі та бамбуку. У нас два види бамбука, а вони є ще чорний ствол, є коричневий, є синій. Ну, ті в нас дуже тяжко зимують, їх потрібно закутувати. А цей не потрібно, от він 20-25 морозів витримує і буде зелений. У минулому успішний військовий, тепер фанат екзотичних рослин. Олексій не просто ними захоплюється, він віддає увесь свій час. У відповідь отримує силу і гарний настрій. Ми приїхали, коли весь врожай вже зібрано. Залишились лише грона калини. Це дуже рідка калина, жовта. Вона навіть, її дуже тяжко розмножити. Вони різні на смак. Бачите, жовта вона крупніша набагато, а ця мілкіша. Ну, такий букет. Бачите, дуже так. Корисний і красивий. Але садом та городом Олексій не обмежився. Рослини потроху захопили і будинок. Тут мешкають памело, мандарини та лимони. Всього понад півсотні сортів. Це він ще зелений, він ще буде рости. Тобто ви бачите, 10-літровий контейнер, оце 10 літрів відро. І який лимон виходить? У мене лимони сорта є від 10 грам і до 2 кілограм лимони. Кожна рослина має почувати себе як вдома, каже Олексій. І дивлячись на них, розумієш, воно дійсно в комфорті. Про це говорить їхній квітучий та доглянутий вид. Ну, я підійшов, там, привіт, там, да. Ну, розмовляю з ними. От, і вони ж, мабуть, я думаю, що вони чують нас. Олена Петриченкова, Сергій Озеров, новини 11 каналу. Товстолоб, короб та білий амур. Близько тонни мальків випустили у лівобережний дренажний канал Кам'янського. За риблення – частина проєкту бюджету участі під назвою «Щастя рибалки. Сучасна водойма». Долучились до випуску мальків автор ідеї та звичайні мешканці, а також і очільник Кам'янського Андрій Білоусов. 415 кілограмів мальків коропа, 250 товстолоба і стільки ж білого амура тепер будуть мешкати в акваторії лівобережного каналу. Маличу випускають на зимівлю, аби до настання тепла риба могла трохи підрости. У середньому вага дорослого коропа – близько 3 кілограмів. Сьогодні ми проводимо другий етап зариблення нашого лівобережного дренажного каналу з ціллю покращення системи каналу, його очистки. Ну і саме основне – дати нашим рибакам відпочивати і ловити рибу. Головна мета акції – розвиток риболовного спорту та покращення екології. Йдеться не лише про відродження популяції. Риба буде поїдати планктон та водорості, аби водойма не заростала і не цвіла. Це вже другий успішно реалізований проєкт Романа Озерного, переможця конкурсу. Перше зариблення каналу було 2 роки тому. Перший раз подали, ми пройшли, зарибились і 2019-му. Решили попробовать снова, вот как бы через год, и в этом году подали снова, снова прошли. Так хорошо, когда руководство города работает, ну, с жителями, слышит их, идет им навстречу, реализовывает их проекты. Ну, это, возможно, чья-то мечта, и они сбываются каждый год. Всегда есть победители, и каждый год программа набирает обороты. Сам Денис Озерний, завзятий рибалка, каже, після першого зариблення жителів у каналі значно побільшало. Сподіваються, що інші рибалки не займатимуться браконьєрством та відпускатимуть виловлених мальків назад у водоймище. Я вдячний містянам, які приймали активну участь в реалізації цього проєкту. Також в наступному році ми приступимо до розчищення лівобережного каналу. Це буде робота проводитись вперше за останні 50 років. Ми хочемо його повністю розчистити глибиною до 3 метрів та також створити тут нормальні зони відпочинку для наших містян.
Проєкт відновлення каналу розрахований на декілька років. Перший етап розчисних робіт розпочнуть у квітні. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Якщо у вас є цікава або резонансна інформація, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Будьте здорові та до зустрічі вже у наступних випусках новин.